Львівські бізнесмени, брати Дубневичі, чудово уживалися з минулою владою, а за нинішньою стали жити ще краще. Нині вони народні депутати у фракції блоку Петра Порошенка. Під надійним владним дахом Дубневичі тепер заробляють не лише на залізниці. Вони ще й підгребли під себе левову частку державних будівельних підрядів на Львівщині. А коли до фірм, пов'язаних з братами, приходить податкова, її просто відсилають подалі. Про нових західноукраїнських феодалів. Ольга Євстігнєєва. Брати Дубневичі, львівські підприємці, власники місцевих ЗМІ, меценати, винахідники, народні депутати та мисливці, власники елітної нерухомості та сотень гектарів землі, а також фігуранти численних журналістських розслідувань. Ярослав та Богдан Дубневичі – найскандальніші львівські бізнесмени, які заробили свій капітал, в тому числі і на багатомільярдних тендерах «Укрзалізниці». Та після серії гучних скандалів великі підприємства Дубневичів, які годуються на держзакупівлях, обрали іншу тактику, яка гарантує нардепам безпроблемне існування. Експерти помітили, що з головним підприємством Дубневичів КРТ почала працювати мережа компаній-метеликів, які виконують свою роботу лише на папері і акумулюють бюджетні кошти на своїх рахунках. Це є суть конвертації, тобто отримати кошти без виконання якихось робіт, без надання відповідних послуг. Через співпрацю з сумнівними підприємствами КРТ Дубневичів у 2015 році потрапило під приціл ДФС. Проведеним аналізом діяльності підприємства і на підставі інформації, отриманої також ДФС України, було встановлено співпрацю з підприємствами з ознаками ризику, власне КРТ. Податківці безуспішно намагались отримати документи від КРТ, які підтвердили б співпрацю з 8 такими компаніями. Фірми з Київської, Дніпропетровської, Волинської та Донецької пропискою об'єднує велика кількість судових позовів та звинувачення у тому, що вони роками конвертували готівку з держпідприємств у різних регіонах України. Львівські податківці скаржаться, підтвердити чи спростувати звинувачення наразі неможливо. Здійснити планову перевірку за 2014 та 4 позапланові інспекції через ризикові грошові операції їм не вдалося. Були видані накази на проведення перевірок. Проте жодного разу підприємство КРТ до перевірок наших працівників не допустило. Юристи КРТ також взяли на озброєння стратегію цих фірм і захищаються рішеннями про визнання наказів податківців на перевірку недійсними. Важко собі уявити, що рядове українське підприємство судилось з податковою або ж не пускали інспекторів на перевірку. Однак КРТ – не рядове підприємство, адже обидва брати Дубневичі є членами президентської партії Петра Порошенка у Верховній Раді. Брати Дубневичі – наче флюгери. Вони прекрасно орієнтуються у політичних циклонах. У 2004-му Ярослав Дубневич був членом БЮТу. Та коли Тимошенко потрапила до в'язниці, призупинив своє членство у партії. Чималі статки роблять Дубневичів бажаними членами, спонсорами будь-яких партій. Нещодавно брати стали членами партії «Удар», яка згодом влилась у президентський блок «Солідарність». Та й сам Петро Олексійович підтримує львівських олігархів. Моя політична сила підтримує тих кандидатів, які висунули блок Петра Олексійовича. Наскільки мені відомо, ми відмінюємо відноситися до цих кандидатів. Підтримку електорату на місцях забезпечують освітяни, сільські футбольні клуби та церква. Ще у 2012-му Богдан Дубневич витратив майже 55 тисяч гривень на брендовані альбоми для вчителів та школярів. Ще 165 тисяч – на футбольні команди. За півмільйона його гривень більше 5 тисяч прочан з'їздили до Зарваниці та інших паломницьких міст України. Окремо Дубневич оплатив поїздку до Ізраїлю 80 настоятелям храмів Львівщини. Чому церква має бути відлучена від держави? Офіційно по законодавству українського. Це так воно є, але давайте ми візьмемо суть. Чому церква має бути відлучена від держави? Це має бути одне тіло, так? Ну, а я однозначно. Минулорічне відео з Богданом Дубневичем шокувало усіх. За наше оновлене подвір'я ми вдячні
народному депутату України Богдану Дубневичу. Юристи категоричні, отримання допомоги напряму посадовими особами є підставою для корупційної відповідальності. Якщо це було здійснено напряму, фактично народним депутатом там чи іншими особами, то в діях керівництва школи є корупція. Зароблені кошти Дубневичі не лише жертвують виборцям, а й вкладають у нерухомість. Улюблена інвестиція братів – комунальне майно в центрі Львова. Понад 60 квартир, два десятки будинків, три десятки нежитлових приміщень та майже 200 гектарів землі. Такі амбіції львівських бізнесменів – братів Дубневичів. Зараз ми знаходимося на території елітного торгового центру «Роксолана» в самісінькому центрі Львова, яке теж належить родині. Однак це лише верхівка майнової імперії новітніх галицьких королів. Згідно з реєстром майнових прав, Богдан Дубневич є щасливим орендарем 27 гектарів землі, власником 5 будинків, 11 квартир та 13 нерухомих об'єктів. Також в Богдана Дубневича є квартира на Дніпровській набережній та будинок на 883 квадрати в елітному Козині під Києвом. Цікаво те, що квартира перейшла у власність за рішенням суду, яке в реєстрі нам знайти не вдалося. А свідоцтво про право власності на будинок взагалі відсутнє. Я можу вам надати, мені здається, що це на набережні. Так, оця квартира, в неї дуже сподобалася, бо там видно Дніпро і видно Києво-Печерську лавру. Оце цей будинок, так? Їх є там три, по-моєму. Так. Старший брат володіє двома квартирами та майже 3 гектарами землі у Ялті поблизу Ластівчиного гнізда. І останній рік я там не був. Я маю там прекрасну квартиру, за якою дуже скучаю, але на превеликий жаль. Його дружина Тетяна – щаслива власниця 19 квартир, 2 будинків, 5 нежитлових приміщень і майже 6 гектарів землі. Не менше вражає кількість нерухомості Дубневича-молодшого. 9 квартир, 10 будинків, 7 нежитлових приміщень, свідчить реєстр. А от у декларації за 2014-й в пана Ярослава було лише 3 квартири. Хоча згідно з реєстром йому належить приміщення на 400 квадратів вартістю поза 1 мільйон гривень ще з 2010 року. На думку юристів, це привід для початку розслідування в антикорупційному бюро. Промисливські угіддя Дубневичів у Суходолі вже складають легенди. Зараз ми знаходимося у мальовничому селі Суходіл Перемишлянського району. Це улюблене місце братів Дубневичів, оскільки тут вони займаються полюванням. З правого боку ми бачимо стайні для коней, а вже з лівого – виїзд до лісу, де брати, ймовірно, і полюють звірину. Не менш вражаючий тут і будинок. 2 вітальні, хол, 9 спалень, більярдний та банкетний зал, 2 сауни, 11 ванн, 4 гаражі та інші приміщення. Сусіди іменитого співмешканця люблять. І для церкви, і для школи дуже, не казав, що погано людям. Дружина Ярослава Дубневича Наталія теж не відстає від своїх родичів. У неї 16 квартир, 3 будинки, 6 нежитлових приміщень, майже 80 гектарів подарованої землі. Дочка Ярослава Дубневича Роксолана у свої 24 має 3 квартири та будиночок в Карпатах у Славському. Вона також керує елітним торговим центром Роксолана. Відвідати торговий центр, який пропонує новий рівень сервісу, новий масштаб розкоші. Павло Дубневич, 22-річний син Богдана, має 3 квартири та понад 70 гектарів землі у Суходолі. Попри таке розмаїття нерухомості, сім'я зазвичай мешкає у найрозкішнішому будинку на 1600 квадратів у селі Зубра під Львовом. Дубневичі не просто депутати, а члени транспортної та бюджетної комісії Верховної Ради. На Львівщині вони мають міцний тил з депутатів облради і потроху розставляють в області своїх людей. Брати Дубневичі, наче вареники в маслі. З одного боку, вони вдало освоюють державні субвенції та тендери, а з іншого боку, вдало блокують законні перевірки податківців. Виникають підозри, що недоторканність нардепів та їхнього бізнесу прямо залежить від їхнього членства президентській фракції Порошенка.